Це не магічна локація, а перша на Дніпропетровщині центр життєстійкості. У Кам'янському відкрили місце сили. Цей проєкт допоможе створити інклюзивний та адаптивний простір для кам'янчан, впевнені його ініціатори. Особливу увагу тут приділятимуть вразливим групам населення, першочергово родинам полеглих героїв і вимушеним переселенцям. Від імені програми розвитку ООН я хочу вам виразити, наскільки я сьогодні пишаюсь можливістю бути сьогодні разом з вами. Я вважаю, що центр життєстійкості, який ми сьогодні відкриваємо, це ідеальне місце, де люди можуть приходити, уявляти відбудову і імплементувати цю відбудову. Центр відкрили за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. В першу чергу хочу від усієї нашої громади подякувати нашим європейським партнерам за те, що в такий важкий для країни час підтримують наше місце, підтримують Україну. Міський голова наголошує, реалізувати цей проєкт у Кам'янському почали раніше. Та в самому просторі досі тривають ремонтні роботи. Його облаштували в адміністративній будівлі колишнього заводського виконкому. А поки там працювали будівельники, всі заходи проходили на базі Центру молодіжних ініціатив. Насправді вже цей проєкт працює іще з липня 2023 року в нашому місті, і за цей час вдалося реалізувати насправді дуже багато заходів, провести дуже багато активностей. Щойно відкритий центр обладнали всім необхідним. Тут облаштували тренінгову залу, переговорну кімнату, медіа-студію. Вірю в те, що місце сили – це в першу чергу стане таким справжнім, як я сказала, осередком життєстійкості. За ним підуть відкриття подібних центрів по всій нашій країні. Ця подія символізує не тільки просто створення нового центру, а перш за все ту інвестицію, яку ми з вами вкладаємо в розвиток потенціалу місцевої громади і в першу чергу розвиток потенціалу молоді. Антоніна Чайко, Ніколь Савченко та Іван Лібецький. Open News, телеканал «Відкритий».